Глядачі телеканалу «Чернівецький промінь» отримують чергову порцію цікавинок у проєкті «Селфі». У новому випуску колектив юних ведучих поповнився ще однією учасницею. Про те, чим діти дивуватимуть у програмі, далі в сюжеті. У новій рубриці «Музон» Настя спілкуватиметься із чернівецькими музичними гуртами. У травневому випуску діти мали можливість проявити свої здібності інтерв'юерів, поставити каверзні та навіть відверті питання гостю програми. У проєкті «Селфі» ми продовжуємо традицію виїзних зйомок, і цього разу ми працювали в форматі прес-конференції. Ми були на балкончику Чину, перед нами відкривався прекрасний вид, і діти спілкувалися з психологом. Спочатку було азартно, потім навіть страшно, тому що питання були доволі відвертими, і хотілося зберігати цю відвертість. Одним із завдань під час цього уроку було намалювати свій портрет і розповісти, чому я такий хороший. Клоун, тому що я дуже позитивна і весела, і люблю навіть себе пожартувати. У програмі діти познайомились із суперфіналісткою телепроекту «Супермодель по-українськи». Учасники готували спагетті із кабачків та виготовляли свічки ручної роботи. Також юні ведучі побували на конкурсі краси «Міс Західна Україна» та поспілкувались із його переможницею. Мені 17 років і приїхала перемагати. Це лише частина того, що для глядачів підготували учасники телепроекту «Селфі». Більше зможете побачити на екранах уже 14 травня об 11 ранку. Анастасія Солтисяк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.